1 482 013 гривень 23 копійки. Це майже на півмільйона більше, ніж на що ми приблизно розраховували. Мета досягнута. 1 482 000 гривень зібрали в Мукачеві в рамках проєкту «Мільйон для ЗСУ». Сьогодні у місті підбили підсумки акції на підтримку захисників, які ініціювала Рада старшокласників Мукачева. В підсумку школярі, дошкільнята, юні таланти та спортсмени зібрали 1 482 000 гривень. Протягом травня в рамках акції проводили благодійні концерти, ярмарки, спортивні заходи та загальноміський велозаїзд. Гроші передадуть на закупівлю дронів через платформу «United24». Були концерти у Палаці культури. Теж всі гроші, які були зібрані, відправилися на «United24». Також по школах дуже багато робили різні акції, ярмарки, пили сітки, ну, різно чого. Всі бажаючі під'єднувалися до цієї акції, і ми збирали гроші для ЗСУ. Ми хочемо вже, щоб настав мир в нашій країні, і щоб швидше якось наблизитися до тієї перемоги, ми вирішили зібрати їм кошти на дрони, на все необхідне, що їм потрібно.